На календарі 23 листопада, понеділок. Сонце зійшло о 7 годині 4 хвилини, захід о 16 годині 12 хвилин. Місяць у Тельці, йде 13-та місячна доба. За народним календарем 23 листопада вшановується пам'ять апостолів Ераста, Олімпа і Родіона. У народі казали, з Ераста чекай людяного наступу. Іні на деревах передвіщав мороз, а туман – тепло. Однак, якщо цього дня на деревах іні лежав зранку, то до самого введення, 4 грудня, морози будуть змінюватися відлигою. Погода у цей час дуже мінлива. Ераст на все гаразд. І холод, і голод, і хуртовину. А ось якою буде погода 23 листопада, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 23 листопада 2015 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 764 міліметри ртутного стовпчику, вологість повітря 65%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик зупиниться на позначці плюс 8, а в день плюс 13. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнського, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники коливатимуться в таких межах – плюс 4, плюс 8, а в день – плюс 11, плюс 13. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Сьогодні вам, можливо, доведеться розважати гостей здалеку. Ви перевершите кого завгодно в мистецтві приємних слів і художніх описів. У вас є внутрішнє відчуття теплоти, ви дуже добрі і легко ладите з людьми. Це час для уяви і креативності, роздумів та ідей. Тілець. Сьогодні ви будете націлені на вивчення проблем. При надмірній наполегливості ви можете стати занадто суворі і агресивні по відношенню до себе і оточуючих. Однак це вказує на те, що ви готові брати на себе ініціативу. Проявіть відкритість до того, що говорять інші, і ви відчуєте їхню підтримку. Ви можете позитивно вплинути на події. Близнюки. Ви завжди перебуваєте попереду і проводите багато часу в центрі загальної уваги. Сьогоднішній день не виняток. Інші люди охоче спостерігають за вами і вчаться. Ваш розум здатний легко позбутися непотрібного і відразу перейти до суті. Ви хочете точно знати, хто або що керує подіями. Рак. Сьогодні міцні переконання – це основа влади ідей, які керують іншими людьми. Релігійні, культурні чи філософські протиріччя та суперечки розігрівають вашу кров. Ви любите мати справу зі словами та ідеями і цінуєте все, що має художній сенс. Лев. Сьогодні ви будете дуже зайняті. Навколишні захочуть, щоб ви взяли участь у додатковій роботі. Ви відкриті, демократичні, повні ентузіазму і відчуваєте важливість завдання. Проте брати на себе додаткову роботу зараз все ж не бажано. Діва. Ваш ентузіазм дуже сильний і ви зацікавлені в безлічі справ. Сімейна зустріч може стати відмінним місцем для того, щоб обговорити нову передачу, розпорядок дня, обов'язки по дому або правила поведінки. Сьогодні спілкування дуже важливо, особливо в питаннях, що стосуються членів сім'ї. Терези. Сьогодні вам буде дуже складно сконцентруватися на деяких питаннях через обмеженості в часі. Однак у вас є можливість поговорити з духовно багатою людиною. Можливо, ви знайдете відповіді на свої давні питання. Скорпіон. Сьогодні вас може наздогнати осяяння чи прорив, сформовані ситуації або життєвих обставинах. Саме час змінити свій спосіб життя. Ви насолоджуєтесь відчуттям, що вам не потрібно нікого вчити і нікому допомагати. Ви просто дієте в своєму ритмі і насолоджуєтесь життям. Стрілець. Цього дня вас можуть попросити попрацювати вдвічі більше. Можливо, ви володієте унікальним талантом, на який є великий попит. Невеликими зусиллями ви зможете збільшити свій дохід. Тому зараз направте всі свої сили на те, щоб зробити більше грошей. Інші люди також отримають вигоду від енергії, яку ви вкладаєте у справу. Козиріг. Якщо ви будете працювати понаднормово, то можете захотіти взяти на себе найважливіші справи, щоб потім раніше піти додому. Можливі труднощі з боку людей, які працюють поряд. Через них вам буде складно зосередитись. Це час амбіцій і відповідальності, збереження спокою і впевненого просування вперед. Водолій. Незалежність.
Це те, до чого ви сьогодні прагнете. Ви отримаєте задоволення, якщо відвернетеся від повсякденності і відкриєте для себе щось зовсім нове. Хтось із оточуючих, сусід, друг або родич, нещодавно висловлював схожі почуття. Ви можете сьогодні разом відправитися за покупками, а потім в кіно. Риби. День ознаменований відпочинком. Продовжуйте в тому ж дусі. Виспіться і розважтеся. Ви заслужили цей відпочинок, а все інше можна буде доробити дуже скоро. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!